Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку Fiat Scudo 2007 року від виробника Ашет. Вона в такій коробочці, в блістері, на підставочці. Тут пише Ашет знизу. На коробочці тут різні написи, йдуть на різних мовах. Пише Мілан, Італія, фірма зареєстрована в Італії. У 2007 році було представлене нове покоління мікроавтобуса Fiat Scudo. Під назвою Панорама. При розробці дизайну екстер'єру проєктувальники старались на зовнішність Fiat Ducato. Взагалі концепція нового Скудо полягає в просторості, зручності, і зовнішній привабливості. Ось так запаковано. Вантажопідйомність зросла до 1200 кг. Автомобіль тепер вміщував до 9 пасажирів. Ось таку модельку ми сьогодні і подивимось. Така досить гарна моделька. Мені вона сподобалась. Так, фари в неї окремими детальками. Радіаторна решітка також окремою деталькою. Номер передній є. Бампер також де окрема деталька. Сама машина металева. Ось тут на горі йде приклеєна антена окремою деталькою. І дзеркала бокового огляду також окремими детальками. Вони просто чорні. Ось. Щітки лобового скла також є дві окремими детальками йдуть. Ось тут. Салон автомобіля чорний, весь і кермо, важелі всі, панель приладів також, все чорне. Ручки на дверях також вилиті разом з кузовом, просто профарбовані чорним. Так, ззаду давайте подивимось. Задні стопи також окремими детальками. Є задній номер, тут напис Scudo, емблема фірми Fiat, значок. Задній бампер також де окрема деталька. Диски непогано пророблені з наскрізними прорізами.
Ось такі. Зараз я відкручу з підставочки, ми подивимося його знизу. Знімаємо з підставочки. Так, давайте глянемо знизу. Видно імітацію газовивідної системи, імітація запасного колеса. Вниз такий доволі простий. Тут пише норив 1 до 43 масштаб. І назва модельки Fiat Skoda. Ну, така досить непогана моделька, мені сподобалась. Досить гарно зроблено. Порівняно з автолегендами набагато краще. Давайте подивимось ближче її. Сьогодні у нас на огляді була моделька Fiat Skoda від Ашет Норив виробник. Так, дякую за увагу, до зустрічі.